6 червня офіційно вважається Днем кримсько-татарського прапору, а ми вирішили піднятися на Говерлу і встановити тут теж наш кримсько-татарський прапор. И сегодня впервые водрузили прапор, наш байрак с золотою тамгою на высшую точку України. Як свято нашої юності, закінчення школи, одержати свої перші документи саме тут на Говерлі. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Башкіровій Каріні Сергіївні. Вручається Сусваль Олені Васильівні. Вручається Чумертан Яні Миколаївні. Я думаю, залишити частинку нашої нації, частинку кримських татар на найвищій точці Говерли є доволі символічною. Я думаю, показником того, що ми, власне, є теж частинкою України. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.